27 червня 2010 року. Американські спецслужби заарештовують 10 російських шпигунів, серед яких і найбільш законспіровані агенти-нелегали. Москва одразу визнає – це її агенти та готується до обміну. Для Росії це стало одним із найгучніших провалів в історії розвідки. Але як Сполученим Штатам вдалося викрити таку велику мережу глибоко законспірованих шпигунів? Олександр Патєєв народився 7 березня 1952 року у Білоруській РСР. Після служби в армії він вступив у Мінську школу КДБ. Його помітили, тому після завершення навчання Олександра перевели до Москви. У 80-х роках минулого століття служив в Афганістані та працював в управлінні зовнішньої розвідки КДБ. У 90-х Патєєва відправили у США, де він працював під прикриттям у російських дипломатичних установах. Олександр гарно виконував свою роботу. Це помічало і його керівництво. У кінці 90-х Патєєв повернувся до Москви із Нью-Йорка. На той момент КДБ фактично припинив існування, а новостворена Російська Федеральна Служба Безпеки тільки починала формуватися. Тому Патєєв зміг уникнути обов'язкової перевірки на детекторі брехні. Замість цього Олександра підвищили. У 2000 році Патєєв був призначений заступником начальника одного із відділів управління Ц – Служби зовнішньої розвідки. Він курував російськими агентами нелегалами у США. Та керівництво ФСБ не підозрювало, що російськими шпигунами в Америці керує подвійний агент. Ще коли Патєєв перебував у Нью-Йорку, його завербувала американська розвідка. Протягом 10 років Олександр передавав американським спецслужбам імена своїх підлеглих – шпигунів під прикриттям. Серед них були американські пари, які на перший погляд жили звичайним непомітним життям. Вони давно мали інші імена, добре розмовляли англійською та ніколи не викликали підозр. Тобто вийти на них було майже неможливо. Але ФБР у плідній співпраці з Патєєвим знаходили докази шпигунської діяльності та збирали досьє на кожного з них. Так тривало до 2010 року, поки Патєєв не відчув, що він на межі викриття. Патєєв попросив ФБР допомогти з евакуацією з Москви. Разом з американцями продумав детальний план втечі. Спочатку він відпросився у керівництва у відпустку до рідних у Мінськ. Звідти переїхав в Україну, де отримав підроблений паспорт на прізвище Дудочкін, після чого вилетів у США. Тільки тоді ФБР провело масштабну операцію, заарештувавши 10 російських шпигунів. Це стало одним із найгучніших провалів російської розвідки. На цьому можна було б поставити крапку в історії подвійного агента Олександра Патєєва. Однак Москва прагнула помсти. В 2011 році в Росії Патєєва заочно визнали винним у державній зраді і дезертирстві та засудили на 25 років ув'язнення. Також після викриття російських шпигунів Владимир Путін, який тоді займав пост прем'єр-міністра, заявив, що арешт агентів став, цитую, «результатом зради», а зрадники завжди погано закінчують. Американці розуміли, що життя Патєєва у небезпеці, тому він заліг на дно. Але вже у 2014 році російські спецслужби спробували Олександра вбити. Кілька років про Патєєва не було нічого чути. У 2016 році у Росії навіть повідомили, що зрадник Патєєв мертвий. Мовляв, він відчував себе нікому не потрібним та перебував у постійному стресі. Але за два роки журналіст BBC оприлюднив книгу «Файли Скрипаля» – свідчення іншого російського подвійного агента. Звідти і стало відомо, що Патєєв живий. Та інформація про його смерть була трюком російської розвідки. Там сподівалися, що Патєєв зв'яжеться із близькими, аби спростувати свою смерть та викаже себе. Але не вийшло. Сьогодні Олександру Патєєву має бути 69 років. Чи він живий досі, достеменно невідомо. Але якщо так, американські правоохоронні органи цілодобово його охороняють. Щороку уряд США приймає до 100 перебіжчиків, багато із яких росіяни. Зазвичай вони отримують нові імена і паспорти. У деяких випадках уряд США навіть пропонує зробити пластичну операцію, щоб змінити зовнішність. І невідмінно таким людям надають цілодобову державну охорону. Саме до таких відноситься Олександр Патєєв.
Раніше у США вважали, що сучасна Росія відрізняється від варварського Радянського Союзу і не переслідує перебіжчиків, а тим більше не влаштовує на них полювання. Однак смерть колишнього медіамагната Михайла Лєсіна все змінила. У 2015 році його знайшли забитим до смерті у своєму номері у Вашингтонському готелі. Це сталося напередодні запланованого інтерв'ю, на якому він погодився розповісти про внутрішню кухню Кремля. Фізично знищувати своїх ворогів – давній метод, який використовували ще більшовики, а потім розвинули у КДБ та ГРУ. Один із найулюбленіших способів ліквідації – смертельна отрута, яку важко виявити та ідентифікувати. Але про це іншим разом. Далі буде.